Добрий день. Про все, що сталося в Україні та світі на цю годину, дивіться далі. Національна академія наук України сьогодні зробила заяву, в якій зазначила, що від коронавірусу торік померло майже втричі більше українців, аніж публікували статистиці Міністерства охорони здоров'я. Запевняють, що розбіжність у цифрах підтверджує і Інститут показників і оцінки здоров'я, розташований у США. Отже, торік жертв пандемії в Україні разом з окупованими територіями не 46 737, а 138 507 людей. Наша країна нині 10-та в Європі за смертністю. За останню добу померли 346 недужих, інфікувалися понад 7 тисяч. Найбільше нових випадків у Києві – понад 700. На другому місці Харківщина – там понад 600 заражень і 23 жертви. Високу смертність фахівці пов'язують з тяжкістю і тривалістю хвороби. Нині госпіталізують 5 менше людей, ніж місяць тому, але реанімації майже заповнені. Медики припускають, що восени доведеться боротися з індійським штамом. Більше хворих і на Рівненщині. Завчора майже 500 заражень. Щодня до лікарень області кладуть понад 100 недужих з ускладненнями. Нині в медзакладах таких вже 300, всі на кисні. Дуже багато важких у нас пацієнтів. В минулому році це було 30% важкохворих. Сьогодні у нас таких є 70%. І дійсно у нас за квітень збільшилась смертність. Індія залишається лідером у світі з поширення коронавірусу. За минулу добу тут зафіксували понад 362 тисячі нових інфікувань. Індійський штам, який ВООЗ назвала особливо небезпечним, виявили вже в 44 країнах. Напередодні його зафіксували і в Росії. Тим часом Туреччина на порозі виходу з локдауну. Він закінчиться 17 травня. Кількість інфікувань тут знизилася в середньому до 12 тисяч за добу. З 15 травня Туреччина дозволить туристам з України та інших країн прибувати без ПЛР-тесту. Європа активно готується до туристичного сезону. Від завтра з локдауну почне виходити Греція. Комендантська година триватиме, але з опівночі. Поступово відновлять роботу дитячі садки, ресторани, кінотеатри. Туристи можуть відпочивати на курортах, якщо нададуть негативний ПЛР-тест або довідку про вакцинацію. А Чорногорія заявила, що забезпечить лікування всім мандрівникам, які захворіють під час відпочинку на курортах. На Близькому Сході система протиповітряної оборони ізраїльтян «Залізний купол» не встигає перехоплювати всі ракети. Вони влучають у житлові будинки. Водночас армія Ізраїлю повідомляє, що атакувала 600 військових об'єктів у секторі Гази. Міжнародна спільнота закликає сторони близькосхідного конфлікту до припинення вогню та початку переговорів. Ізраїльські винищувачі розгромили будівлю, де розміщувалися командири терористичних угруповань Гази. Та перед атакою попередили про наміри і закликали вивести людей з приміщення. В ізраїльському місті Петах-Тікві теж пряме влучання. Цього разу палестинські ракети по помешканню і тепер уже без попередження. Система протиповітряної оборони ізраїльтян «Залізний купол» не встигає перехоплювати всі ракети. Бойовики «Хамас» вже випустили понад 1500 снарядів. Ізраїль завдає ударів у відповідь. Від початку нинішнього гарячого протистояння, за офіційними даними, з палестинського боку загинули понад 80 людей, 500 постраждали. З ізраїльського – 6 загиблих. Відчуваєш страх, відчуваєш адреналін, але знаєш, треба знайти укриття. А коли потрапляєш туди, бачиш усіх, хто там, і якщо з ними усіма все гаразд, охоплює тепле почуття від того, як всі одне одному допомагають та піклуються. У містах, де поруч живуть і араби, і ізраїльтяни, раз по раз виникають сутички. Особливо напружена ситуація у місті Лоді. Запроваджена комендантська година та надзвичайний стан поки допомагають не дуже. На вулицях погроми. Ми бачили, як арабські бунтівники підпалювали синагоги, підпалювали автомобілі, нападали на поліцію, нападали на мирних та безневинних громадян. Для нас це неприйнятно. Це анархія. Ніщо не може виправдати напад арабського натовпу на євреїв, як ніщо не може виправдати і напад єврейського натовпу на арабів. Ми повернемо порядок і верховенство закону до усіх ізраїльських міст. Авіакомпанії скасовують рейси до Ізраїлю. МЗС України порадило українцям утриматися від поїздок до регіону. Міжнародна спільнота закликає сторони близькосхідного конфлікту припинити вогонь і почати переговори. Найближчим часом ми оприлюднимо спеціальну заяву щодо конфлікту. Я розраховую і сподіваюся, що вдасться його пригасити якомога раніше. Але Ізраїль має право захищатися, коли на його територію залітають тисячі ракет.
Держдепартамент терміново відрядив на Близький Схід заступника помічника держсекретаря Гейді Амра. Його завдання – встигнути переконати сторони припинити гарячу фазу війни. Тель-Авів ще не ухвалив рішення про початок наземної військової операції в сектор Газі. Та ізраїльські танки вже у прикордонній зоні. Військові можуть отримати наказ атакувати будь-якої миті. Анна Боль, Факти, ICTV. У Києві офіційно відкрили кіберцентр UA30. Нова структура насправді вже працює майже півроку. 24 години на добу, 7 днів на тиждень. 17 фахівців відстежують цифрові загрози державі. На 90% вони від Росії. Центр співпрацюватиме з розвідками України та інших країн. Залучатимуть і міжнародних аналітиків. Сьогодні екскурсію з закладом провели президенту та журналістам. Амбітна мета – стати найбільш кіберзахищеною державою у світі до 2030 року. Та головне, аби люди зрозуміли, що кожен є складовою цієї безпеки, адже передусім хакерські злами стаються через листи, які надходять електронною поштою. Тому невдовзі центр навчатиме держслужбовців та бізнес, як протистояти кібервикликам. Лише за травень фахівцям вдалося відбити майже 46 тисяч атак. Наприклад, кілька тижнів тому кібератака з боку Росії ледь не паралізувала роботу Мінекономіки. По співробітникам Міністерства економіки розсилалися фішингові листи. Це російська кіберрозвідка для того, щоб отримати доступ до інформації, до електронного документу обігу. Інформація важливою для держави, на базі якої приймаються нормативно-правові акти, інші рішення. Це було заблоковано, питання було вирішено. На передовій бойовики поки не відкривали вогонь, а от напередодні 8 разів обстріляли позиції українських армійців. Майже по всій лінії розмежування гатили з мінометів, гранатометів, кулеметів. А неподалік селище Мирне противник вів вогонь з протитанкових ракетних комплексів. Під час обстрілу був пошкоджений автомобіль групи розмінування. На щастя, ніхто не постраждав. Харківське конструкторське бюро імені Морозова з липня переводить понад 100 провідних конструкторів та інженерів на одноденний графік роботи. Незгодних з таким режимом звільнять. Цю інформацію підтвердив фактом керівник заводу Яков Мармило. Наказ вже передали працівникам для ознайомлення. Загалом тут майже 800 співробітників. Це єдине харківське підприємство, підпорядковане Укроборонпрому, яке має велике державне замовлення на 70 БТРів, 60 з яких для морської піхоти. До того ж, конструкторське бюро нині модернізує танк Т-64 під шифром «Краб» та працює над імпортозаміщенням «Оплоту» під шифром «Бастіон». Цей танк не можуть виготовляти для українського війська, поки не замінять російські комплектуючі на європейські або ж українські. Саме над цим працюють конструктори. Директор запевняє, що всі замовлення виконують, а на скорочений графік вимушені перевести співробітників через нестачу грошей. У бюро 200 мільйонів гривень боргу та великі штрафи через зірвані контракти 2018-2019 років. І навіть велике державне замовлення не допоможе вивести підприємство з кризи. Державне бюро розслідувань завершило досудове слідство у справі про авіакатастрофу навчального Ан-26 торік поблизу Харкова. За даними слідчих, причин падіння літака кілька. Втім, основна – дозвіл на польоти конвеєрним способом. Тобто літак виконував окремі маневри, які не передбачалися до експлуатації цим літальним апаратом. Крім того, на обловку замість визначених нормативом 10 курсантів-штурманів були 20, тобто вдвічі більше. Ще однією з причин трагедії, встановлених слідством, стало те, що до виконання польотів були допущені два курсанти-льотчики 4-го курсу, які не мали права виконувати зазначених обов'язків, оскільки були тільки на стадії проходження відповідної програми навчання і не завершили її. Нагадаю, літак Ан-26 розбився під час заходу на посадку торік у вересні. 26 військовослужбовців загинули, один курсант вижив. Як встановлено слідством, всі ці дії, саме змішування екіпажів, курсантів-льотчиків, курсантів-штурманів, перебільшення їхньої кількості під час польотів зльоту конвеєром здійснювалося з метою економії часу на польоти, також економії палива. Україна та Франція уклали 4 угоди на загальну суму 1 300 000 000 євро. Підписання документів відбулося в рамках офіційного візиту міністра економіки, фінансів та відновлення Франції Бруно Ле Мера до Києва. Угоди передбачають локалізацію виробництва на українських підприємствах до 35%. Це дасть нові робочі місця, досвід міжнародної кооперації та доступ до сучасних світових технологій. Найбільшим проєктом є оновлення парку вантажних електричних локомотивів «Укрзалізниці». Арсен Аваков, як співробітник
Київ, голова змішаної українсько-французької міжурядової комісії, підписав одразу дві угоди про спільне виробництво 370 одиниць машин-підйомників для роботи рятувальників та проект з будівництва ефективної системи водозабезпечення в Києві. Двоє наших колег, знімальна група телеканалу НТН, сьогодні загинули в дорожній аварії на Полтавщині. Це журналіст Володимир Непийпиво та оператор Костянтин Худолій. Трагедія сталася близько опівночі на дорозі Решетилівка-Кобиляки-Дніпро, поблизу села Гайове. За попередньою інформацією, сталося зіткнення легкового автомобіля «Тойота» з вантажним автомобілем «Вольво». Пасажири «Тойоти» не вижили. На місці дорожньо-транспортної пригоди працює слідчо-оперативна група поліції. Встановлюють обставини та причини ДТП. Протистояння між банками та українським бізнесом посилюється. Мова про комісію, яку бізнес сплачує фінустановам за безготівкові платежі. Мовляв, в Україні магазини та ресторани з кожної транзакції платять банку до 3% від чеку. Це в шестеро більше, ніж в Європі. Бізнес виснажений пандемією і просить державу втрутитися та законодавчо знизити комісію. Але банки проти. Тиша та незвично порожні зали. Власник столичного бару Михайло нарікає. За пандемію втратили 80% прибутку. Переглянули витрати і зрозуміли, багато грошей забирає еквайринг. Щоразу, коли у магазині чи кафе ми розраховуємося карткою, підприємець платить банку, власнику терміналу, комісію. В Україні це в середньому 2,5% з кожного платежу. Це і є послуга еквайрингу. Один банк не забирає собі всі гроші, оскільки картка може бути одного банку, а термінал іншого. 1,5% йдуть тому, хто випустив картку. Трохи забирає платіжна система, Visa чи MasterCard, а решта залишається банку, який встановив термінал. Але в Україні банківська комісія в шестеро вища, ніж у Європі. Михайло підраховує, у нього 2/3 клієнтів розраховуються карткою. І з кожного чеку він платить комісію. Здавалося б, дріб'язок, але за місяць набігає більше, ніж зарплата працівникам. Це приблизно до 50% від оренди за всі наші заклади. Еквайрінг – це зручно. Для бізнесу це теж добре, але ми говоримо за те, щоб були більш справедливі правила і трішки менше комісій. У час пандемії рахують кожну копійку, тож бізнес попросив законодавчо знизити комісію до рівня європейської. До них дослухалися, до законопроєкту про платіжні послуги додали відповідну поправку. Але обурилися банки, мовляв, держава втручається у вільний ринок. Торгівці кажуть, під час пандемії стільки ми стали сплачувати. А вибачайте, якби не наша послуга можливості прийняти безготівку, безконтактно, без відвідування магазину, таке інше. Де б ви були з вашими товарами і послугами? Більше половини з цієї комісії банки скеровують на кешбеки, програми лояльності. На відміну від європейців, ми маємо безкоштовні банківські картки. Якщо комісію знизять на 1%, банківський сектор втратить 13 мільярдів. Але працювати собі в збиток вони не будуть. За все заплатять українці. Пропадуть кешбеки, клієнтам прийдеться платити за карти. Некоторі ігроки ринку заявляють про те, що вони відключать Apple Pay, Google Pay. Вмішательство государства в цей ринковий вопрос зробить так, що ми відкатимося в 20 век і будемо платити налічними. Підприємці ж наполягають на своєму. Клієнт у будь-якому разі переплачує, бо банківська комісія закладається у вартість товарів. Люди проживуть і без кешбеків, бо як тільки держава врегулює розмір комісії, бізнес зобов'язується знизити ціни. Якщо буде ухвалений законопроект, ми плануємо зменшувати ціни. Ринок домінується кількома банками, в основному це державні банки, які контролюють більше 70% ринку, а також дві платіжні системи, що контролюють 99% ринку, ми вважаємо, що ця ціна не є ринковою. Фінкомітет Верховної Ради зниження банківської комісії не підтримав, але за процедурою нардепи все одно задатимуть це питання. Найімовірніше, після травневих свят, кажуть банкіри. У протистоянні банків та бізнесу вже втрутився антимонопольний комітет. За словами Олександра Карпова, з асоціації платіжних систем, три банки згодні добровільно і поступово знизити ставку. Але на 0,5%, а не на 1,2%, як хоче бізнес. Наталія Кулик, Христина Вангелюскайте, Роман Щербаков та Денис Сінегін. Факти ICTV.
Підвищити вартість проїзду в усьому комунальному транспорті столиці до 21 гривні або ж компенсувати витрати підприємств. З такими вимогами до влади спільною заявою звернулися колективи Київського метрополітену та Київпастрансу. Вони стверджують, що в метро та наземному громадському транспорті через пандемію та карантин значно зменшився пасажиропотік. Комунальним підприємствам нині не вистачає грошей навіть на виплати зарплат своїм працівникам. А минулий рік столична підземка взагалі закінчила зі збитками в понад мільярд гривень. Тож комунальники закликають владу або виділити на підтримку метрополітену 1,5 мільярда гривень, або підвищити тарифи за розрахунками профспілки. Економічно обґрунтована вартість проїзду одного пасажира має бути не 8 гривень, як нині, а 21 гривня і 5 копійок. Буде в регіонах більше грошей, можливо, вдасться ефективніше рятувати пам'ятки архітектури. Колись грандіозний ошатний у стилі неоготики палац Терещенків в селі Червоному на Житомирщині за останні 100 років перетворився на потрощену і розграбовану будівлю. На початку ХХ століття там виступали відомі оперні співаки, а тепер це руїни. Чому ніхто не поспішає рятувати національне надбання, дізнавалася Ірина Шлепніна. Це Тарас, йому 21, і він хоче врятувати палац Терещенків від руйнації. В рідному селі Червоне в будні і вихідні він водить екскурсії по палацу. Спеціально вступив на історичний факультет, аби написати наукову роботу і звернути увагу українців на проблему руйнації архітектурної пам'ятки. Я коли дізнався про те, що дійсно це були Терещенки, меценати, благодійники, промисловці, які, і окрім того, що самі для себе заробляли гроші, то й заробляли кошти для людей, тобто давали частину своїх коштів саме для свого народу. І знаєте, мене ще більш поглинуло в цю сферу. Цьогоріч неоготичному палацу Терещенків 170 років. Відома родина меценатів і промисловців, придбавши маєток, тут же в селі побудувала цукровий завод, церкву, школу, розводили чистокровних коней, розвивали літакобудування і місцеву інфраструктуру. Колись ошатний і розкішний, за півтора століття вщент розграбований і знищений. Спочатку більшовиками, потім, ставши радянським технікумом, тут поклали совкову плитку і пофарбували стіни готичних залів зеленою фарбою. В кінці 80-х технікум виїхав і маєток пограбували ще раз. Вирізали люстри і навіть батареї. У 2000 році цукровий завод віддає палац монастирю УПЦ МП. Монастир наново вкладає частину стіни, яка відвалилась від холоду, дощів і морозів. Отакий от разючий контраст. Тут стіна 19 століття, а тут 21-го. В частині палацу поставили пластикові вікна. В цій частині замку приймають паломників. Є ліжка, тож можна заночувати, однак без опалення. Там навіть не отаплюється зимою, тому що такої площі таке нереально. Поки пам'ятка на очах руйнується, сільрада виграє і державні, і закордонні гранти завдяки архітектурній спадщині Терещенків. На отримані гроші будує нові дитмайданчики, ремонтує сільраду. Однак на палац ані копійки. Парадоксально, але його немає ані в реєстрі пам'яток національного значення, ані в місцевому реєстрі. За 30 років незалежної України ніхто з чиновників це питання не піднімав. Замок розвалюється, тому що ми не спроможні його зробити і не спроможні, тобто ми не можемо нічого зараз рішати, тому що він не в нашій власності. Для того, щоб прийняти цей замок як національна спадщина, вам потрібно звертатися громадою до Міністерства культури. Ми будемо робити. Тобто я це вам сьогодні вперше відкрила, ви не знали цього? Для мене, можливо, голова, можливо, з відділу освіти і культури знали це. Для мене це новина. Нащадок давнього роду – Мішель Терещенко. Ми зустрічаємося з ним на іподромі. Показує свій головний скарб – коней. Породу орловських рисистих розводив його дідусь на конезаводі в Червоному з 19 століття. Цих двох Мішель буквально врятував з Луганщини. Їх вели на забій, а вони виявилися чистокровками. Коли питаю про палац в Червоному, говорить з болем. Все було фантастично і красиво. Ще раз, було один із найкращих територій, провінцій Європи. Наше бажання – це, що все буде жити. Що є довіз нашої родини, там прагненням до суспільної користі. Що я думаю, що для цього буде красиво, що у Червоному палац Терещенко буде для суспільної користі. Буде для ОТГ, буде для туризму. Важливо, що не буде руйнації. Важливо, що не буде деградації, руйнації, що люди можуть красти все. А поки сільська рада ігнорує руйнацію, держава геть не помічає архітектурної пам'ятки, а по селу ходять чутки, що її продадуть, 21-річний студент Тарас щоденно водить екскурсії, сподіваючись, що колись палац таки відновлять. Ірина Шлепніна, Максиміліан Ільченко, Олександр Кулаков, «Факти ICTV».
Найбільший джазовий фестиваль в Україні – Леополі Джаз Фест – цьогоріч таки відбудеться. Захід пройде з 24 по 28 червня у Львові. Фестиваль стане першою спробою відновити масові концертні заходи в Україні в умовах пандемії. Продаж квитків розпочнеться наприкінці травня, коли організатори допрацюють музичну програму. На фестиваль пустять вдвічі менше глядачів та журналістів, аніж зазвичай. Заходи безпеки будуть безпрецедентними. Всіх відвідувачів Леополі Джаз Фест тестуватимуть, застосують швидкі тести на антиген. При вході на локацію людям також мірятимуть температуру. У разі виявлення ознак застуди відправлятимуть додому і повернуть гроші за квиток. Це буде унікальний фестиваль за витратами, на жаль, за найменшою кількістю людей, які можуть фізично бути там присутніми, тому що будуть сильні обмеження по кількості людей. Ми будемо всіх тестувати. Ми будемо робити акцент на онлайн-трансляції, щоб велика аудиторія могла долучитись онлайн. Вміти себе захистити. У Черкасах проводять курси самооборони для жінок. Це соціальний проєкт чемпіонки України з тхеквондо Ганни Тарапати спільно з патрульною поліцією. З початком карантину кількість випадків насильства в сім'ї збільшилася вдвічі. На цих заняттях вчать, як поводитися і що робити, якщо напали на вулиці чи вдома. Не заради красивої фігури, а для захисту приходять сюди жінки. Розминка, бесіда і напрацювання навичок. Помним, да, якщо у вас не виходить не так вирвати, не пальця жать, да? Взяли, розвернули, ударили, отошли. Ти береш проти великого пальця, бачиш, великий палець і розрив захвату. Тобто раз, сюди, дуже просто освобождатися від цього. На цей курс запрошували дівчат і жінок, які постраждали від домашнього насильства. Проте охочих виявилося у рази більше. Я дуже часто гуляю вечором, повертаюся додому з роботи вечором і було б вдало на незручних ситуаціях вміти за себе постояти. На заняттях моделюють реальні ситуації. Як визволитись від захвату за одяг, за руку, спереду, зі спини. Як діяти, коли нападник душить. Запускаєш до правої ручки. Обезопасила кадык. Второй рукой мы бьем либо в солнечное сплетение, либо в пах. Понятно, да? Либо мы ручку вот эту вот используем для того, чтобы царапали лицо. Марина на заняттях уперше. Бойовим мистецтвом ніколи не займалася. З першого разу сили на вправу не вистачає. Ти це робиш не молча. Ти кричиш, даєш на допомогу. І от це все я не уявляю, як я, наприклад, в реальному житті ще змогла би я застосувати ці навички. Але, можливо, там через 5, 6, 10 занять стане простіше. Найбільша проблема – психологічна, пояснює ініціаторка курсів, чемпіонка України з тхеквондо Ганна Тарапата. Під час нападу жінка втрачає змогу йти, вона втрачає дар мовлення, так? І ми навчаємо бути готовими, що така ситуація може трапитись у їх житті. Співорганізатори курсів – патрульні. Кажуть, лише за 3 місяці цього року отримали понад 1000 звернень від черкащанок про домашнє насильство. Причому під час карантину випадки почастішали вдвічі. І це лише ті жінки, які не побоялися поскаржитись. Вони бояться розголосу, вони бояться, що кривдник буде мстити, буде впливати психологічно, якось фізично чи економічно. Цим курсом ми хочемо допомогти жінкам. Долі секунди, оці, що вона може вирватися, може дати їй шанс не отримати фізичних ушкоджень, а навіть гірше. Із жінками, які постраждали від домашнього насильства, також працюють психологи і юристи. На курс «Шлях до нової себе» вже записалося понад 80 охочих. Нині організатори планують створити ще й відеокурс, доступний для широкого загалу. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Квітка, яка дарує не лише весняний настрій, а й користь. У світі навіть існує особливий день, коли її шанують. Сьогодні день кульбабки. З неї готують безліч страв, салати, варення, супи, борщі, муси, сир і навіть хліб. Але головним кулінарним шедевром з кульбаб є, звичайно, вино. Згадайте Рея Бредбері, його повість «Кульбабове вино». Там автор називає його спійманим та закоркованим у пляшці літом. Унікальний рецепт відшукала одна з вінницьких родин. Сонячні кульбаби серед перших розквітають у теплому травні. Це про них писав Рей Бредбері, і саме його твір надихнув одну із вінницьких родин на виготовлення описаного у романі напою «Вина з кульбаби». Локдаун, ми в селі, одуванчиків повно. Рішили спробувати, от і з'явилось таке чудовино. Ми додавали чуть менше сахара, і вийшов тоді настоящий сухий мартіні, але одуванчик там чуть.
закінчуються. 20 соток поблизу будинку щедро всіяні кульбабою. Чоловік експериментував із салатами та варенням, але найкраще вдалося вино. Рецепт знайшли в інтернеті. Усе вийшло з першого разу. Кульбаба, цукор, вода, родзинки і ні грама спирту. Головне – зібрати жовтий цвіт за сухої погоди. Три дні не було в нас дощу, сонячна погода суха, що вони сухенькі, на них не змиті, в них же ще є природні дрожжі. Ми додаємо туди пів-літра води, щоб та сок, який пішов від цих кульбаб, змішався з водою. Додаємо туди сок одного лимона і сік двох апельсинів. Торік за перший локдаун вийшло понад 6 літрів трунку. Тепер на долині біля хати не пропадає жодна квітка. Я не забираю, які вже не повністю відкрилися. Тільки які великі, от такі гарні. Такі. Дієтологи переконують, кульбаба корисна майже для всього організму. Зазвичай звикли до моркви, але бета-каротина в кульбабі набагато більше. Тому і це корисно для шкіри, для нігтів, для очей і взагалі для гарного настрою. Масового виробництва родина ще не започаткувала. Кульбабове вино називають святковим і не на кожен день. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. ICTV. Кожен день ми розповідаємо вам новини. Наступний випуск о 18:45. Наші журналісти вже над ним працюють. Тож до зустрічі.